там буде. Але я б туди не лишив, так що ж. Голова Донбурійського району державної адміністрації. Це місце тут знаходиться, тут дороги. На місце тут приїде 9 кілометрів. Значить там не адміністрація, 5 кілометрів на очистку рівної ситуації. І цього дійсно біля 500 тонн забруднюючих вод. Народного депутату все-таки ми отримали 5 мільйонів гривень. Почали процедуру. 9 грудня, ми підписали договір вперше. Для того, щоб мене, як не так.